У Житомирі спалах коронавірусу фіксують вже і серед школярів. Так, вже у 3 навчальних закладах на карантин закрили кілька класів. Декілька шкіл є, декілька класів є, вони відправлені на дистанційне навчання. Серед захворівших діти, але вони знаходяться на амбулаторному лікуванні. Це і перша гімназія, і перша школа, і 23-я гімназія. І все частіше серед інфікованих на коронавірус фіксують новий штам Дельта. Два рази ви взяли по 25 захворілих, і всіх майже 50 підтвердили, що є дельта. Значить, ми можемо основному вже затвердити, що сьогодні в області повністю вже є вірус дельта, і всі хворі це хворіють дельта. Академія медичних наук України прогнозує спалах вже у кінці вересня або ж на початку жовтня. У лабораторному центрі запевняють, до боротьби із новим штамом готові. Обласний лабораторний центр готовий до спалаху. До 5-6 тисяч ми готові за добу виконати ПЛР. Керівник лабораторного центру каже, зараз головне завдання – своєчасне виявлення хворих та контактних осіб. Задля цього медична система працює без вихідних. До того ж, планують поновити роботу виїзних медичних бригад. Щоб хворі інфіковані на ковід не транспортом не добирались до амбулаторій, не контактували з великою кількістю людей, а відновити знову бригади, коли медичний працівник приїжджає додому, забирає мазків хворого, забирає мазків контактних, і тут же ці хворі менше інфікуються. Зазвичай вихідними фіксують нібито різке зниження захворюваності, а у будні цифра стрімко росте. Фахівці кажуть, це тому, що люди не звертаються до сімейних лікарів, або ж їх запізно обстежують. Ми будемо рекомендувати, щоб сімейні лікарі організували обов'язкові забори матеріалів і в суботу, і в неділю, щоб у них працювала гаряча лінія і щоб ці бригади в ці дні працювали. Директор центру ПМСД каже, медики готові працювати і на вихідних. Тобто сімейні лікарі і команди по бригадам ПЛР, забору матеріалу, то сформовані давним-давно і ми вже готові були заздалегідь. Аби швидше встановлювати діагноз, у Коростені та Новограді-Волинському планують додатково відкрити лабораторії. Вікторія Гнатюк, Юлія Зяткевич, телеканал СК1.